Мешканці двору на вулиці Бабеля, 31, з жахом згадують подробиці ночі, коли під час масштабної зливи потоком води їхні домівки буквально накрила бурхлива хвиля. Будинки, двір та усі приміщення дуже швидко наповнилися водою, і цілих 8 сімей опинилися заточеними у власних помешканнях. Наслідки жахливі. Він затопив мені повністю вікна. У мене живуть сусіди. На втором этаже мы начали им выбивать двери и проситься к ним в дом. Потому что у меня затопило настолько сильно квартиру, что у меня поднялась кровать. Мы побежали к ним, затопило полностью мою квартиру. У меня лопнули стены, у меня лопнул пол, у меня лопнул потолок. Жінка каже, що вода увірвалася до помешкання надзвичайно швидко. У людей майже не було часу, аби зібрати речі та знайти собі укриття. У нас все потоком води знесло, абсолютно все. Тут стояли шкафи, кровати, які прибило к потолку. Все, нічого нет. Ми тут вчора жили, у нас був тут хороший ремонт. Все, нічого більше нет. Звернення на гарячу лінію мерії та ДСНС відповіді не дали. Допомога прийшла вже тоді, коли люди самотужки повипливали з помешкань та сховалися на дахах. Нікого не було, тільки ЖЕК був, постояли, посмотрели, і більше нікому нічого не треба. І позвонили ми, єлі-єлі дозвонились, вот тільки недавно на гарячу лінію Труханова. Сказали, ну да, да, ожидать. Что, чего ожидать? Ну вечер, сейчас куда нам идти? Пусть, пожалуйста, Труханов хоть как-то отреагирует, пусть приедет, посмотрит. А декому так і не вдалося вибратися із своїх будинків. Тож людям довелося декілька годин стояти майже по шию у воді та молитися, аби рівень підтоплення впав. Приплили на лодке, стучат в окна, щоб ми відкрили, а я кричу, я не відкрою, як я відкрою, якщо там більше води, відкрою, воно все на нас піде. І всі з фонариками, тому що світу не було, всі з телефонами, з фонариками стоїмо, отак всі на кучі, животних на руках, і отче наш кричить, і отак от води і стоїмо, всі тонем, заживо тонем. І відкроєш окно, і воно ж на тебе піде, тому що там більше води, ніж в домі. Після повені мешканці 8 квартир висушують свої речі прямо на вулиці перед будинком. Люди у розпачі, адже їх помешкання тепер непридатні для проживання. А майже всі затоплені меблі та техніку доведеться відправити на смітник. Одесити сподіваються на допомогу з боку мерії та комунальних служб, адже самотужки подолати наслідки негоди вони не в змозі. Олександр Тарасенко, Олександр Нілупов, інформаційна служба новин.